Понад 90% звернень громадян до міської влади стосуються соціальної сфери. Про це красномовно говорить статистика. Тож і органи соціальних виплат та сервіс обслуговування мають бути на висоті, зауважив міністр соціальної політики України Андрій Рева. Він відвідав одне з найсучасніших миколаївських відділень соцвиплат в Інгульському районі, яке взимку цього року отримало нове капітально відремонтоване приміщення. І міністр залишився задоволений, щоправда зауважив, що в Миколаєві є над чим працювати, щоб збільшити кількість отримувачів субсидій. Я сподіваюся, що за той час, який залишився до початку опалювального сезону, така робота буде проведена. Кількість людей, які будуть користуватися програмою житлових субсидій, зросте. Ну, а для того, щоб їх можна було добре прийняти, створено відповідні умови. Це дуже мені як міністру приємно. Далі робота соціальних служб буде лише покращуватись, запевнив міністр. Зокрема, весь процес треба оптимізувати та автоматизувати. Сьогодні ми також провели інгульське представительство. Звісно, тут є ще куди рости, є ще що улучшати, але дуже сподіваюся, що, во-первых, получив такое хорошее помещение, мы сможем сделать легче работу работников и, конечно же, посетителей, потому что это наша главная цель, чтобы получатели субсидий, получатели услуги городской власти чувствовали себя здесь удобно и комфортно. Андрій Рева розвіяв і чутки, які ширяться серед населення щодо субсидій. Багато в чому через них люди і не наважуються скористатись цією допомогою. Субсидія – це співучасть держави в оплаті вартості житлово-комунальних послуг. В залежності від вашого доходу визначається ваша частка, яку ви платите, і частка, яку за вас платить держава. Враховуючи рівень ваших доходів, ця частка визначається індивідуально по формулі. Але те, що заплатила держава, вона заплатила безповоротно. І вам ніколи в житті не доведеться її повертати. Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.